Cosa avete fatto di bello nel fine settimana? Cosa avete fatto nel fine settimana? Що ви робили в кінці неділі? Добрий Добре ранок. рано, буongiorno. Allora, cosa avete fatto di bello? Що ви гарного робили на вихідних? Quale dei fatti? Faccio una passeggiata. Actually, robila, zrobila, ho fatto. Fatto, sì. Bene, hai fatto una passeggiata. Robila, Ho fatto la torta con me. La torta con miele. Con miele o con mele? Mele. Con mele, ok, benissimo. Brava. Poi altri cosa hanno fatto nel fine settimana? Ho viaggiato. Hai viaggiato. Bene, e dove sei andata? In Regione Marche, in Italia. Bene. Ti è piaciuto? E ho visitato chiesa di Loreto. Bene, perfetto. Ti è piaciuto il viaggio? Naturalmente sì, grazie. Va bene. Se non ci sono altre risposte, allora possiamo iniziare. Avete forse voi qualche domanda adesso o no? No. Allora vediamo insieme la presentazione di oggi. Oggi rimaniamo sempre nello stesso tema che è il passato prossimo. Però oggi vediamo la seconda parte dell'ausiliare essere. Adesso quindi poco Проще випадки вживання допоміжного essere. А перше це який? Ми з вами казали. Верби ді мовітенто. Є слова руху. Так, верби di movimento або дієслова руху. Так. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno. До речі, вмикайтеся, то що вас немає. Добре. Якщо в когось є ще можливість, то вмикайте камеру. Тоді, перше, да, ми згадали, що це у нас вербі ді мовімента дієслова руху. Далі наступний випадок, який ми сьогодні вже глянемо з вами, це така ще, знову ж таки, категорія дієслів, які називаються вербі ді стато ін луого. Українською ми їх перекладаємо як дієслова перебування, да? Коли ми десь знаходимося в якомусь місці, залишаємося і так далі. Тобто до таких дієслів належать stare, да? В нього буде participio passato stato. Stare це бути, перебувати, знаходитися в якомусь місці. Ну або stare це ще пам'ятаєте і почуватися, да? Non sto tanto bene. Я не дуже почуваюся. Так? Essere, так, бути. І зверніть увагу, що у stare і essere буде один participio passato, stato. Так? Тобто і в того буде stato, і в того stato.
Потім у нас є ще також два дієслова «rimanere» і «restare». Як перекладемо їх? Залишатися. Так, залишатися. «Rimanere» і «restare» – залишатися. Тільки одне з них буде, як бачите, неправильне. Тобто його форму ми просто собі запишемо. Це яке? «Rimanere». Так? І ось така форма буде «rimanere» – «rimasto». Rimasto. Ну, і restare, правильна форма там буде are, відкидаємо, підставляємо а, то тому буде restato. Руслана, forse puoi leggere la frase, l'esempio, questo qua. I bambini sono rimasti a scuola tutta la mattina. Ok. І що ми не зробили, діти? Залишилися в школі весь ранок. Угу, так, весь ранок. Окей. Добре. І тут собі пам'ятайте, да, що якщо в нас допоміжне дієслово «essere», то нам треба змінювати закінчення. Ось це просто не забувайте, що ми змінюємо. Бачите, тут було б, якщо це «avere», то було просто «rimasto». Але коли ми маємо саме допоміжне дієслово «essere», там обов'язково змінюємо закінчення. О, а, і, е. Тут як нас тут множина, loro sono. Тут ми ставимо закінчення «і». Sono rimasti a scuola tutta la mattina. Так, окей. Потім наступна групка також дієслів, які називаються «verbi di cambiamento». Українською як дієслова зміни стану. Так, коли ми в один момент були такими, а через певний проміжок часу ми змінилися, у нас відбулася якась зміна чи з тілом, чи загалом. Ну, от, наприклад, такі дієслова, як це гарно показують, «invecchiare», да, наприклад, від слова «яке?» Яке ви знаєте слово? «Vecchio». Vecchio, так. А invecchiare, що це? Відповідно. Постаріти. Постаріти. Так, постаріти, постаріти. Угу. Добре, так само знаєте, ingrassare, знаєте? Потовстішати. Так, угу. Правильно, знаєте слово grasso, так? Повний. Угу. І так само dimagrire. Сходно. Так. Навпаки, схуднути. Ді слова «магро» худий. Окей. Тобто з такими дієсловами, ну ось ми зараз подивимося ще на інші, будемо використовувати «essere». Вони, як бачите, ці, що ми розглянули, вони йдуть правильні. «Invecchiare» – «invecchiato», «ingrassare» – «ingrassato», «dimagrire» – «dimagrito», «crescere» – А що таке «crescere»? Рости. Рости, да, «crescere». Рости. І тут у нас буде, бачите, participio passato, «cresciuto». «Crescere» diventerà «cresciuto». Ok, poi «cambiare». Змінювати. Да, змінюватися. Угу. Так, змінюватися. У нас буде cambiare, cambiato. Так само diventare буде правильно, diventato. А diventare це в нас що? Diventare. Це ставати. Що ти написати? Ставати кимось або якимось. То може бути і, наприклад, професія. Да? Sono diventato insegnante per la mia passione, ah, io stavo. Або Maria è diventata molto aggressiva nell'ultimo momento, negli ultimi tempi. Тобто вона стала трохи агресивною. Так? Diventare ставати e далі nascere. Народжуватися. Угу, та народжуватися. І там у нас є participio passato неправильний «нато». Да? Як ми скажемо «я народилася».
Io sono nata. Sì, io sono nata. Якщо для жінок, відповідно, там можна буде поставити «Sono nata in Україна» і, або «Sono nata il якийсь там день, дата». Та? Тобто можна підставити свою інформацію. Та? «Sono nato», якщо для чоловіків. Окей, і останнє є слово – це «morire». «Morire» буде «morto». Так, помирати. «Morire». І в нас тут таке речення є. Хто хоче прочитати? Давайте я. «La mia pianta è morta». Мій вазонок вмер. Так, на жаль. Так, мій вазон, моя рослинка. Зав'яла, да, вмерла, померла. Окей, добре. І... Далі, далі, далі. Про це поговоримо ще більш детально, розберемо з так званими вербі рефлесиві, зворотніми дієсловами. У нас буде цілий урок прям приділений цим дієсловам. Пам'ятаєте такі ще дієслова? Вербі рефлесиві. Розглядали з вами недавно. Це які закінчуються на «ся», українські мови «митися». Так. Вдягатися, вдягатися. А в італійській на що вони закінчуються? Сі. На сі. Так, наприклад, сі. Лаварсі, альцарсі, вестірсі, дівертірсі. Які ви ще пам'ятаєте? Ямарсі. Ямарсі. Перке но. Ямарсі. Tagliarsi, sì, esiste, tagliarsi, pettinarsi, truccarsi, e так далі. Дуже багато є, да? Дієслів. Метерсі. Метерсі, окей. Тобто ось ці дієслова, які закінчуються на «сі», у нас також будуть використовувати допоміжне дієслово «essere». Обов'язково собі запам'ятайте, що всі, оце, вся ця категорія, які закінчуються на «сі», будуть використовуватися з «essere». Ну, от, наприклад, у нас тут є речення. «Chi vuole leggere?» Questo qua. Io. Я можу. Вікторія бачу, дайте Вікторію. «Ieri mi sono vestita elegante per la festa di Luca». Вчора я вдяглася елегантно, верно, per la на свято Лука. Да, на свято Луки. Тобто, окей, добре. Тобто, бачите, у нас тут є ось є слово «vestirsi», одягатися, відповідно, «io mi sono vestita». Можна відразу подивитися на схемку, як воно відміняється. Тобто, як в теперішньому часі, перша частинка – це зворотній займенник. Оцей «мітісі» чи «вісі», якщо їх пам'ятаєте. Так? Далі ми ставимо обов'язково, як вже сказали, допоміжне «essere». Тому тут, наприклад, буде «sono», тому що «я», «мій sono». Ну і далі «vestire», «ire» відкидаємо, підставляємо «ito», у нас виходить «vestito», але тут, напевно, у нас жінка, відповідно, вона сказала «mi sono vestita elegante per la festa di Luca». Якщо, а якщо чоловік одягнувся, як ми сказали? Mi sono vestito. Per esempio, mi sono vestito e sono uscito. Ma я одягнувся і собі вийшов. Ok, супер. І останнє, що ми глянемо з «essere» або «avere», це такі дієслова, як cambiare, iniziare, cominciare, finire, passare, salire, scendere, correre, eccetera. Чому їх разом розберемо? Тому що вони можуть бути використані як з essere, так і з avere. Да? Тобто ми можемо почути такий варіант «ho iniziato» або «è iniziato», так само з cominciare, finire. Тому спробуємо зараз розібратися з цим.
коли ж ми використовуємо essere, а коли avere з такими дієсловами. Ну, давайте глянемо на перші речення. Ad esempio, Giulia ha cambiato un'altra volta cellulare. Це перший приклад. E la seconda è Giulia è cambiata molto ultimamente. Secondo voi, quale differenza c'è? Ecco, думаєте, яка тут різниця? Чому там avere там essere? В першому випадку вона змінила телефон, а в іншому йдеться про неї, про її стан. Угу. Вона сама змінилася. Так, супер. Угу. Тобто в першому випадку, бачимо, ми навіть можемо поставити запитання, скористатися тим правилом, що ми розібрали минулого разу, з avere. Так? Можна поставити запитання, вона змінила що? Телефон. Так? Тобто це в нас вже виходить дієслово транзитиво, тобто перехідне дієслово. Відповідно, будемо використовувати avere. В другому випадку ми не можемо поставити запитання, що вона змінила. Вона змінила себе сама змінила. Так? Тому тут буде essere. Відповідно, Giulia è cambiata molto ultimamente. Тобто можна сказати, що головний член речення виконав дію сам над собою. Тобто вона сама змінилася. Giulia. Giulia è cambiata molto ultimamente. Те саме, в принципі, з наступними реченнями, які в нас тут є. I ragazzi hanno finito tutti i compiti. Ed il film è finito. Так, знову ж таки, тут, в принципі, тут те саме правило. Так? До першого речення ми можемо писати запитання «що?», «кого?» або «що?». Sì. Так. Giusto, perché hanno finito compiti. Che cosa? Sì? I compiti. Да? Відповідно, використовуємо «avere». В другому випадку ми не можемо поставити запитання «il film che cosa?». Ні, бачите, не можу. Відповідно, «il film è finito». Фільм сам завершився, він дія відбулася сама по собі. І фільм è finito. А як ми скажемо таке? Урок почався. Lezione ha iniziato. È iniziato. Угу. Так, а якщо ще з артиклами? Una lezione. Ok, la lezione o una lezione. Угу. Почалася? Ініціата. Так, è iniziata. Угу. Va bene, sì, la lezione è iniziata. А, таке. Викладач почав урок. Il insegnante è iniziato. La lezione. La lezione, sì. L'insegnante ha cominciato, ha iniziato la lezione. Perfetto, ok. Так само тут у нас є ось слова «salire» і «scendere». Давайте тут також зупинимося. «Salire» і «scendere». Пам'ятаєте, що ми їх відносили до групки дієслів руху, да? Verbi di movimento. Правильно, вони зазвичай використовуються з допоміжним essere, але в таких виразах, як, давайте напишемо їх, salire або scendere le scale, наприклад, або i piani, ось так. В цьому випадку ми вже можемо з вами поставити запитання «Che cosa?». Давайте я, напевно, відкрию дошку, щоб всі тоді бачили. Ad esempio, qui vi faccio vedere ancora.
Quindi questa espressione. Salire e scendere le scale o i piani? Co випадку ви думаєте буде використовуватись avere чи essere? Avere. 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 Чому? Так. Кого що? Так. Possiamo fare la domanda che cosa, да? Українською це не дуже звучить, да? Спускатися що сходи, да? Ну ми кажемо по чому, да? Тут ми вже більш літературно прикладаємо по чому, по сходам, по поверхам і так далі. Але італійською це все дуже добре звучить. Salire che cosa? Le scale, відповідно, я піднявся по сходам. Як ми скажемо? Я піднявся по сходам. Io ho salito le scale. Sì, ho salito le scale. Perfetto. Ho salito le scale, i piani, так далі. Те саме scendere. Тільки scendere, пам'ятаємо, неправильне, яке в нього participio passato. Sceso. Sì, ho sceso. Ho sceso le scale. Ok. Тоді це про salire, scendere, пам'ятайте. І глянемо ще на дієслово passare. Passare, яке також може використовуватися в різних контекстах. У першому контексті це у нас verbo di movimento. Да? Verbo di movimento, наприклад, що ми скажемо? Siamo passati da Maria. Ok, ieri, per esempio, ieri siamo passati da Maria. Як ми тільки можемо перекласти? Вчора ходили до Марії. Там вчора ходили в гості, тоді, да? Гості до Марії, заскочили до Марії, зайшли, пройшли між її домом і так далі. Тобто пасари в цьому випадку як дієслово руху. І пасари також може бути в значенні пасари il tempo. Як ви думаєте, що таке пасари il tempo? Пройшов період. Минає час. Проводити час. Так, проводити час. В цьому випадку запишіть собі passare, значення проводити. Да? Відповідно, passare il tempo, проводити час. Passare il tempo libero, наприклад, проводити вільний час. Passare, або є ще синонім собі можете додати. Це trascorrere. Trascorrere – це також проводити. Trascorrere il tempo або passare il tempo. Відповідно, в цьому випадку будемо використовувати avere чи essere? Avere, кого час. Так, проводити що, кого, що. Час, відповідно, буде avere. Ho passato tanto tempo ad aspettarlo. Aspettarlo. Dai, провів багато часу чекаючи на нього. Тобто в цьому випадку буде avere, тому що ho passato che cosa il tempo. Відповідно, avere. Так? Все зрозуміло? Sì. Ok. Allora, torniamo alla nostra presentazione e proviamo a praticare un po' e vediamo questo esercizio. Dobbiamo mettere i verbi che vediamo tra parentesi al passato prossimo. Siamo in 12. Ok, добре, тоді всім вистачить, я думаю. Можна я? Так. Siamo andati per la prima volta a Firenze 3 anni fa.
Ми ходили, були перший раз у Флоренції 3 роки тому. У Флоренції. У Флоренції, так. Так, супер. Добре, ми були, ми їздили. Так, окей. Потім Ірина, якщо можна, номер 2. Nell'ultimo mese siamo esco. Siamo e далі uscire, що ми uscire робимо? Uscire. Ire відкидаємо. Uscito. Siamo uscito, якщо так. І essere, пам'ятаємо, що змінюємо ще закінчення. Так? Тому тут буде siamo usciti. Так? Usciti. Uscito, ми змінюємо ще в множині, якщо то там буде і або е. Відповідно, тут ми не знаємо, тут може бути і е. Siamo usciti або siamo uscite. Usciti quasi tutte le sere. Ok. Перекладати, да? Ultimo mese. Ultimo? Маєш на увазі il mese scorso. Да, минулого місяця? Минулого місяця ми виходили квазі. Не знаю, що таке. Квазі. Майже? Ага. Майже кожного вечора. Угу. Так, майже кожного вечора. Добре, тоді Вікторія. Il direttore della scuola è stato molto gentile con noi. Директор школи був дуже вічливим з нами. Добре, тоді Олена. Марія è diventata bravissima a dipingere. Марія стала дуже гарною в малюванні. Добре. Окей. Потім Ірина Клинків. Mia nonna è invecchia. È invecchiato. І nonna це вона, тоді буде як? Invecchiata. Molto nell'ultimo anno. Моя бабця постаріла дуже в цьому році. Nell'ultima, да, останнім роком. Окей, va bene. Потім Влада. La signora è cadetta mentre... У нас немає закінчення «ето». Cadetta. Caduto. Caduta. La signora è caduta mentre attraversava la strada. Signora fala... Cadere spadate, no? Так. Fala... В той час як... Да. В той час як була на вулиці? А що таке attraversare la strada? Переходила вулицю. Так. В той час, як вона переходила дорогу. Тобто attraversare la strada, переходити дорогу, вулицю. Окей, бене. А strada це два значення? Є вулиця і дорога, чи як? Ну, це дорога, але в цьому випадку ми переходимо, вже можна переходити вулицю, перекласти. Strada це дорога. Та la via, via то вулиця. Так. Poi numero 7 Elvina.
Siamo partiti molto presto, ieri mattina. Ми поїхали дуже рано вчора вранці. Так, супер. Добре. Тоді восьме. Тетяна, якщо можна. Hai salito già sul campanile di Giotto? Так, а тут у нас salire в значенні дієслова руху. Sei salito. Salito. Già sul campanile di Giotto? Так, супер. І що ти вже там робив? Ти вже компаніле це. Компаніле це дзвіниця. У нас є кампана, дзвіночок. Ага, ти вже піднявся на дзвіницю ді Джотто. Да, на дзвіницю Джотто, він так називається. Ти вже піднімався на дзвіницю Джотто. Окей. Va bene. І пам. У мене тут щось збилося. Так, хто у нас ще не був? Тоді дев'яте. No. Posso io? Sì, certo. La nuova auto di Michele ha costata molti soldi. Ok, la nuova auto di Michele. Нова машина Мікеля коштувала дуже дорого. Багато грошей. Так, добре. Але тут також буде essere все ж таки костаре. È costata. Sì, è costata. Bene. Так. La nuova auto di Michele è costata molti soldi. Va bene. Ed ultima frase, 10. Chi vuole? Nessuno. Io posso. Quando avevo 13 anni sono scappato di casa. Коли мені було 13 років, я тікав з дому, втік з дому. Так. Sono scappato di casa. Окей, giusto. Тобто тут у нас були всі дієслова, які ми використовуємо з essere. Тепер давайте глянемо цікаву вправу, ту, що ми з вами розбирали avere, тобто дієслова, які використовуємо із avere із essere, тільки вони використовуються в різних значеннях. Тому у нас тут є два речення. Бачите, Michele suona la chitarra e il telefono suona tutto il giorno. Вони стоять в теперішньому часі, а нам їх треба переробити в passato prossimo. Але звертайте увагу, що і тут у нас є ті слово suonare, і тут, але в одному буде використовуватися avere, в одному essere. Тому згадуйте якісь правила, ті, що ми дивилися. Хто хотів би спробувати? Можна я? Ну, тут suona la chitarra, можна запитання поставити, грає що гітара, тому ставимо avere. Так, буде Michele, suonata la chitarra. Sì, ha suonato la chitarra. A в другому відповідно як буде? А в другому буде il telefono è suonato tutto il giorno. Sì, il telefono è suonato tutto il giorno. Bene. Poi vediamo queste frasi. Dovete ci подивимося. Хто хоче спробувати? Ok, Victoria. Sì, grazie. Il clima
è cambiato molto velocemente. Клімат змінюється дуже швидко. Так, якщо в пасату, то вже зміниться. Да? Зміниться, так. Угу. Інший. І сеньорі Антонуччі. Угу. Антонуччі. Sono cambiato. Ні, вони змінили. Ну, sono. Анна. Cambiato casa. Sì. Hanno cambiato casa, perché possiamo fare la domanda. Hanno cambiato che cosa? La casa. Vedo, ancora sto a avere. Benissimo. Vediamo questo, queste frasi. Chi vuole provare? Руслана, прего. Так. О, passato. No. Sono passato da Nicola dopo le 7. Ho passato molto tempo con Carlo. Giusto. Так заскочив до Миколи після 7. Багато часу. А, проводжу багато часу з Карлом. Так. Правильно. Добре. Супер. Тоді тут зрозуміла різниця, та, між цими словами. Чому там місце, а там авіре? Окей. Добре. І тоді з вами ще спробуємо зробити таку вправу, де нам треба вставити допоміжне або essere, або avere. Participi passati наші стоять, да? Preparato, cucinato, comprato. Нам наше завдання тільки вставити essere або avere допоміжне. Так, тоді хто хоче почати? Можна я. Ой, хто? Так, Ірина, так? Давайте Ірина, потім Влада, здається, була там. Giulia ho preparato una cena per il suo amici. Тільки ho preparato то я, а вона? È preparato. Ні. Preparato. Giulia приготувала вечерю для своїх друзів. Добре, тоді Влада. Ho cucinato la pizza perché loro la adorano. Тільки, да, тут мова йдеться про Джулію, вона це робила. А, вона? Ну, буде «А cucinato la pizza perché loro la adorano». Adorano. Готувала піцу тому для їх? Да, тому що вони «ла», ось це займальник, ми ще не знаємо, тому що вони її, мається на увазі піцу. Що таке «адорари»? Обожнювати, да? Тобто вона приготувала піцу, тому що вони її обожнюють. Адорано. Так, добре. Тоді наступне. Хто хоче? La seguente frase. Я хочу. Ha comprato gli ingredienti e poi è stata tutto il pomeriggio in cucina a preparare. Вона купила інгредієнти і потім після обіду весь час на кухні залишилося готувати. Корито. Потім ось це наступне.
вона вирішила. Хто хоче? Я можу далі. Окей. Ha deciso di fare anche un tiramisù perché c'è Lisa, la sua migliore amica, che lo adora. Uh-huh. Вона вирішила також зробити тірамісу, тому що Ліза, її найкраща подруга, його обожнює. Правильно. Uh-huh. Assolutamente sì. Poi, certo. Si è messa a cucinare ascoltando la musica e alla fine, quando sono arrivati i suoi amici, tutto era già pronto. Mm-hmm. A тут si è messa, це як почала? Да, вона взялася, да, за... Вона почала готувати, слухаючи музику, і в кінці, коли приїхали її друзі, все було готове. Угу. Супер. Дуже добре. Mettersi a fare qualcosa, да, це починати щось робити, братися за щось. Наприклад, da questo momento mi metto a studiare. Да, з цього моменту я беруся за навчання. Да, e non mi disturbare. І не турбуй мене. Так, ok. E poi questa frase. Хто там вмикнувся? Давайте я. Давайте. La cena è stata un successo. È stata un successo. Вечеря стала однією сучезо. Un successo. Таке щось знакоме суче. Почалася? No, è stata un successo. Успіх. Да, successo, успіх. Да, відповідно, вечеря, можна сказати, зазнала успіху, тобто була успішною. Була успішною. È stata un successo. Окей. Va bene. E тоді завершуйте. Giulia è un vero fenomeno quando si mette ai fornelli. Anche per il compleanno di Leonora ha preparato una favolosa torta al cioccolato e panna. Da leccarsi i baffi. Sì, da leccarsi i baffi. Giulia, як то? Справжній феномен, можна так і припасти. Справжній феномен, коли сімети, ой, Форнеллі. Коли вона стає за що? Форнеллі – це дослівно комфорки, але тут можна гарно перекласти. Коли вона стає стоїть за плитою? Коли за вона плитою. Також... Для день народження Леонори приготувала один фаволоса смачний, ні, не смачний. Так, да, якийсь чудовий, прекрасний. Чудовий. З шоколадом і вершками. І вершками. Угу. Далі карсі і баф, якщо дослівно, то такі, що аж вуса всі облизували. Баффі вуса. Да, але українською є
Ну, не українською. Пальчики оближемо. Так, да, пальчики оближемо. Да. Угу. Тобто дуже-дуже смачний. Італійці скажуть, да лекарсі і баффі. Так, окей, супер. І тут собі можете записати синонім до слова «bello», «favoloso». Sì? Una favolosa torta, una bellissima torta. Ok. Mm-hmm. Giusto. І в нас ще залишається час. І, відповідно, ми можемо прослухати з вами зараз. Прослухати діалог. Quindi adesso proviamo ad ascoltare un dialogo. Так. Зараз я adesso provo ad accendere, vediamo se funziona. Ok, sì. Un dialogo dove i ragazzi parlano del loro fine settimana. Cioè di che fine settimana? Вихідні. Вихідні. Il fine settimana, да, вихідні, відповідно. Ну, тобто те, що вас питав сьогодні на початку, тільки інші люди будуть розповідати, quindi parleranno del loro fine settimana. Ascoltiamo. Al bar. Per cominciare. Due. Si sentiva bene, sì? Гарно чути? Ні, погано чути. Ні, зараз. Зараз тоді. Зараз спробуємо без навушників. По ідеї має бути добре. Ну, Лідія. Гарно? Grazie. Come va? Non c'è male, grazie. E tu? Abbastanza bene. Allora, com'hai passato il fine settimana? Ma niente di speciale, le solite cose. E dai, racconta. Dunque, sabato sono andata con Gianna in centro a fare spese. Poi abbiamo bevuto un caffè all'antico caffè greco e verso le 9 siamo andate a mangiare una pizza con degli amici. E ieri? Ieri niente, sono andata da una mia collega, abbiamo cenato e abbiamo guardato un film in televisione. Beh, non è stato tanto divertente, devo dire. Comunque, sono rimasta fino a mezzanotte. E tu? Cosa hai fatto di bello? Sei uscito con i ragazzi alla fine? Sì, sabato sera siamo andati in discoteca. Abbiamo ballato un sacco e siamo tornati dopo le 3. Allora, ieri non sei uscito, immagino. Invece sì. Nel pomeriggio sono andato da Paola a guardare la TV. Verso le 8, però, lei ha avuto l'idea di andare al cinema e così siamo usciti in gran fretta. E pensa che siamo entrati in sala un minuto prima dell'inizio del film. Dai! Un fine settimana intenso, insomma. Beh, sì, ma anche divertente. Com'è stato il dialogo? Difficile o no? Poco sì. Un po' sì. Ok, riascoltiamo? Sì. Ok, riascoltiamo. E due. Ciao Lidia, come va? Non c'è male, grazie. E tu? Abbastanza bene. Allora, com'hai passato il fine settimana? Ma niente di speciale, le solite cose. E dai, racconta. Dunque, sabato sono andata con Gianna in centro a fare spese. Poi abbiamo bevuto un caffè all'antico caffè greco e verso le 9 siamo andate a mangiare una pizza con degli amici. E ieri? Ieri niente. Sono andata da una mia collega. Abbiamo cenato e abbiamo guardato un film in televisione. Beh, non è stato tanto divertente, devo dire. Comunque, sono rimasta fino a mezzanotte. E tu? Cosa hai fatto di bello? Sei uscito con i ragazzi alla fine? Sì, sabato sera siamo andati in discoteca.
Abbiamo ballato un sacco e siamo tornati dopo le tre. Allora, ieri non sei uscito, immagino. Invece sì. Nel pomeriggio sono andato da Paola a guardare la TV. Verso le 8, però, lei ha avuto l'idea di andare al cinema e così siamo usciti in gran fretta. E pensa che siamo entrati in sala un minuto prima dell'inizio del film. Dai! Un fine settimana intenso, insomma. Beh, sì, ma anche divertente. Ok, adesso più chiaro? Un po'. Ok, adesso vediamo. Ok, torniamo. E vediamo la prima domanda. Cosa hanno fatto sabato Lidia e Gianna? Cosa hanno fatto? Hanno fatto tante cose sabato. Fare la spesa. Вони зробили покупки? Сейчас. Loro hanno fatto la spesa. Sì, hanno fatto la spesa. Domani anche è andato in centro. Ok, sì. Ha avuto caffè? Ha mangiato la pizza. Cioè che vuole tu di but hanno, da? Hanno mangiato. Hanno mangiato la pizza. Anche sono guardato un film. Hanno, dai, che bianco. Tac. No, film hanno guardato domenica, no? Sì. E tu dici, ti chiedo la domanda, cosa ha fatto Lidia domenica? Ha guardato un film. Ha guardato la TV, un film. E dove è andata? Куда она там ходила? Ho dimenticato. Sono andata a sua collega. Lidia пішла? È andata. È andata і до людини? Да. Sua collega. Da sua collega. Ok. Perfetto. Va bene, sì. E dove è andato sabato sera Enzo? Enzo è il ragazzo. Quindi, dove è andato? Ballato. Sì, è andato, a ballare. Da cosa vi sentivate? È andato a ballare. È andato in discoteca, sì. E l'ultima domanda. Cosa ha fatto invece Enzo domenica sera? Dopo metà, chi si ricorda? Cosa ha fatto Enzo domenica sera? È andato al cinema? È andato di Paola. No, giusto. Prima sono andati da Paola. Da Paola o da Paolo? Era Paola. È andato da Paola e insieme, dopo insieme, sono andati al cinema. Ok. E cosa è successo di, non strano, però di, non so come neanche chiamare, di imprevisto, скажімо, що у них там трапилось такого неочікуваного. Перед кінотеатром. Loro sono arrivati prima. Primi. Un minuto prima dell'inizio Del film.
Quindi sono stati fortunati, diciamo, che almeno hanno potuto vedere il film. Ok, bene. Abbiamo okay, un po' di tempo. Vabbè, dovete, cioè, allora iniziamo almeno a leggere questo dialogo. Chi vuole fare Enzo e chi vuole fare Lidia? Io. Okay. Anche io. Ok, va bene, di Ruslana Enzo. Ciao Lidia, come va? Non c'è male, grazie. E tu? Abbastanza bene. Allora, come hai passato il fine settimana? Ma niente di speciale, le solite cose? E dai, racconta. Dunque, sabato sono andata con Gianna in centro a fare spese. Poi abbiamo bevuto un caffè, l'antico caffè greco, e verso le 9 siamo andate a mangiare una pizza con degli amici. Degli. Mm-hmm. E ieri? Ieri niente, sono andata da una mia collega. Abbiamo cenato e abbiamo guardato un film in televisione. Beh, non è stato tanto divertente, devo dire. Comunque sono rimasta fino a mezzanotte. E tu cosa hai fatto di bello? Sei uscito con i ragazzi alla fine? Sì, sabato sera siamo andati in discoteca. Abbiamo ballato un sacco e siamo tornati dopo le 3. Allora, ieri non sei uscito, immagino? Invece sì, nel pomeriggio sono andata da Paola a guardare la TV verso le 8, però lei ha avuto l'idea di andare al cinema e così siamo usciti in gran fretta. Pensa che siamo entrati in sala un minuto prima dell'inizio del film. Dai, un film settimana intenso, insomma. Scusate, sì, qui c'è un errore, sì, un fine settimana. Fine. Un fine settimana intenso, insomma. Beh, sì, ma anche divertente. Mm-hmm. Giusto. Ok, dobre. Minuto di перекладу, там, напевно, подивитися в Тома та спробуйте його самостійно перекласти. Я тут тільки зверну увагу на деякі речі, деякі вирази. Зараз. Abbiamo ballato un sacco. Un sacco це є вираз, яким ми можемо сказати, що чогось багато. Та в цьому випадку, як ми дуже багато танцювали. Un sacco – це дослівно мішок. Але це як сталий вираз, неформальний. Тобто в розмовній мові використовуємо для того, щоб сказати багато. Abbiamo ballato un sacco, ми дуже багато танцювали. Або можна сказати... ieri al concerto c'era un sacco di persone. Вчора на концерті було дуже багато людей. C'era un sacco di persone. Так, і ще ось тут у нас є. Siamo usciti in gran fretta. Це як? In gran fretta. Поспіхом. Так, да, дуже, дуже поспішаючи. Да. У великому поспіху. Тобто дуже поспішали. Siamo usciti in gran fretta. Так. Ну, в принципі, тут це те, що хотів вам звернути увагу. Тоді вдома спробуйте його самостійно перекласти, цей діалог.
І домашнє завдання я вам надішлю протягом дня. Окей? Тобто не відразу, бо ще, на жаль, немає його. Тоді спробую сьогодні надіслати. Окей. Дякую. Grazie. Ci sono... Grazie. Grazie, grazie a voi. Sì. E ci vediamo venerdì. Sì. Ci vediamo. Buona giornata. Ciao, ciao, buona giornata. Sì. Ciao.